Тренувалися знищувати диверсантів. Добровольчі сили оборони Кіровоградщини провели тактичні навчання з аеророзвідки. Участь у них взяли близько 30 військових. За легендою, дві диверсійно-розвідувальні групи окупантів мали непомітно пробратися на стратегічний об'єкт через лісосмугу. Водночас українські захисники повинні були вистежити приміщення ворога за допомогою дрона, а тоді знешкодити диверсантів, скинувши на них вибухівку. Поставлене завдання тероборонці виконали успішно.